Друзі, вітаю вас. Ви опинилися в прямому ефірі 24 каналу. І разом з вами опинилася тут я, Ірина Узлова. І найближчі дві інформаційні години проведемо разом і попрацюємо на інформаційному фронті. Російські терористи продовжують провокувати ситуацію і ускладнювати її навколо Запорізької атомної електростанції. Нагадаю, її вони використовують як один із останніх козирів свого шантажу. І не лише. Запорізька атомна електростанція втратила живлення з основної лінії і фактично опинилася на межі блекауту. Це уже далеко не вперше. Ще нагадаю, що саме російські терористи контролюють Запорізьку атомну електростанцію ще з 4 березня минулого року. Енергоатом попереджає у себе, як ви бачите, в дописі у Телеграмі. Цей допис, до речі, і українською, і англійською мовою продубльовано, тому що в ньому є і заклик до наших західних партнерів. Закликає Енергоатом всю міжнародну спільноту терміново діяти, аби зупинити ось цю ситуацію, яка виникає на Запорізькій атомній електростанції. Вночі ЗАЕС втратила живлення з основної високовольтної лінії 750 кВт. Відтак станція опинилася на межі чергового блекауту, застерігають в Енергоатомі. Тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція. Довелося переключити її на єдину доступну резервну лінію 330 кВт, відключення якої загрожує втратою зовнішнього живлення, тобто загроза блекауту. У разі цього сценарію головну загрозу ядерній та радіаційній безпеці несе перебування 4-го енергоблоку Запорізької АЕС у стані гарячий зупин, який окупанти використовують із порушення умов ліцензії на експлуатацію реакторних установок АЕС українського регулятора. Як зауважує тимчасово виконуючий обов'язки виконавчого директора з виробництва та ремонтів ДП НАЕК «Енергоатом» Тарас Ткач, за повної втрати зовнішнього живлення відключаться головні циркуляційні насоси станції і енергоблок перейде в режим природної циркуляції. В цьому випадку, наголошує Ткач, необхідно терміново розхолодити його за умов відсутності охолоджуючих насосів. Такий режим тяжкий для реакторної установки, його тривалість обмежена проєктом і він може призвести до відмови основного обладнання енергоблока. Енергоатом наголошує, подальша окупація ЗАЕС Росії, керування станцією нелегітимним та непідготовленим рашистським керівництвом, яке не несе жодної відповідальності за ядерну і радіаційну безпеку об'єкта, постійно наближає ЗАЕС до катастрофи. Цитую я вам, що кажуть в нашому Енергоатомі. Саме тому там закликають негайно повернути Запорізьку атомну електростанцію під повний контроль законного оператора Енергоатому із подальшим приведенням станції до нормального режиму експлуатації, поновленням ядерної та радіаційної безпеки об'єкта. Ядерний тероризм Російської Федерації має бути негайно зупинений, а загарбники повинні покинути територію станції та її міста-супутника Енергодар. Я нагадаю, що за різними оцінками від 2,5 тисяч до 3 завозять окупанти своїх там представників, своїх співробітників. Вони їх там розселяють в помешкання мешканців Енергодара. Також вони зараз обходять і примушують, тероризують співробітників, які обрали український бік, які не стали співпрацювати з окупантами. Вони примусово їм намагаються їх паспортизувати, вони давлять на них методами тиску, шантажу. Про це повідомляють і представники, зокрема, Запорізької районної обласної ради. Вони хочуть повернути їх, аби ті працювали на території замінованої Запорізької атомної електростанції, а самі вони навезли незрозуміло кого і не можуть ці люди належним чином, звісно, управляти Запорізькою атомною електростанцією. Ось тому і виникають такі загрози. Ну, я ще й нагадаю, що постійно мінують окупанти ЗАЕС, лише коли туди приїжджає МАГАТЕ, вони роблять вигляд, очевидно, на цей час розміновують станцію, тому що МАГАТЕ потім розвертається, каже, ну, ми мін не побачили, мін не знайшли і все гаразд. Один раз там вони помітили якісь міни, та й то не надають цьому великого значення. На превеликий жаль, реакція МАГАТЕ на ось такий ядерний шантаж Російської Федерації навколо Запорізької атомної електростанції не є, не проявляється належним чином, але тим не менше закликає і Енергоатом, закликає Україна реагувати світ. Зараз перенесемося ми, друзі, на територію тимчасово окупованого росіянами Криму. Якось там туристичний сезон їхній минулого року, вони понесли 1,6 мільярдів рублів збитків за втрату курортного сезону. Цього року, підрахували журналісти Кримреалії, ці збитки для Російської Федерації можуть бути ще більші, тому що на фоні постійних вибухів, прильотів, ніхто не хоче їхати на територію тимчасово окупованого Криму. Самі росіянчики вже переживають, непокояться, панікують. Ну і гроші. Бачите, ось тіньовий навіс платний. Шезлон 300 рублів, місто Патєню 150. Тепер в українському Криму, допоки він тимчасово окупований росіянами, платити потрібно, бачите, навіть за місце під тінню. Ну, а росіяни
росіяни вже платяться своїми військовими об'єктами та своїми життями за оце місце під сонцем, яке їм не належить, яке вони окупували, а також скаржаться, що постійно там щось у них прилітає. Нагадаю, що сьогодні зранку в Росії заявили, що Збройні сили України намагалися атакувати аеродром у Криму. Зокрема, губернатор Севастополя Михайло Розважаєв, оцей гауляйтер незаконний, незаконно назначений Росією, заявив, що російський флот у взаємодії із силами ППО відбив атаку безпілотників над морем на підльоті до Севастополя. Російські ЗМІ і пабліки писали, що в досвіда в четвер, 10 серпня, Збройні сили України спробували атакувати кримський аеродром у Новофедорівці. Ну, йому там часто неспокійно. За даними бази, є такий телеграм-канал, спроба атаки відбулася близько 5 ранку 10 серпня. Силами ППО атаку було відбито, стверджують вони. Також оцей незаконний губернатор Севастополя Розважаєв заявив, що російський флот у взаємодії з силами ППО відбив атаку безпілотників над морем на підльоті до Севастополя. 9 з них були заглушені силами радіоелектронної боротьби, кажуть вони, а ще 2 були збиті ППО. Ну, я нагадаю, що і з початком цього тижня в Криму постійно лунають вибухи в районі Джанкою, Жовтневому, а вони також не припиняються. І це дуже добре. Я нагадаю, що росіяни понад 230 об'єктів зосередили військових на території Криму. Вони просто перетворили Крим на таку свою військову базу. Але бачимо, що вони вже і відтягують, і передислоковують свої боєприпаси, і розміщення техніки, живої сили, тому що непокоїться, тому що постійно там щось відбувається, прилітає. Божа кара, як я кажу, до них навідується. Також, друзі, зауважує представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, що завдяки ось таким ударам по кримських мостах, по військових об'єктах окупантів на півострові громадяни Росії, їх налічується від 500 до 800 тисяч, але дедалі менше їх стає, тому що вони поступово покидають територію Криму. Ну і ми бачили з вами ці картинки порожніх пляжів, що підтверджують слова та підрахунки Таміли Ташевої. Відповідаючи на питання, як люди в Криму реагують на ось цю невпинну бавовну, вона зазначила, що кримчани дуже різні, ну звісно, такі є. І за її словами, багато людей, які приїхали з території Росії, ставляться негативно. Частина з них виїжджає, говорить Ташева. Дякувати Богу, нам потрібно буде менше людей, чим нам просити виїхати з території нашого українського Криму, зауважує вона. За її словами, ще одна частина людей радіє цим вибухам, бо розуміють, що після повномасштабного вторгнення можливість повернення Криму набагато наблизилась, тому що політико-дипломатичний шлях достатньо довгий і тривалий. Вона зазначила, що люди розуміють, що завдяки Збройним силам України це звільнення наближається через удару по мосту, через удари по військових об'єктах. Вони розуміють, що Україна за Крим бореться і буде його звільняти. Сказала представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Ми, звісно, теж розуміємо, що ось такі якраз удари, чим вони частіші, чим вони масштабніші. Ну, як анонсував і Кирило Буданов, головний розвідник України, що Крим звільнить вже скоро, як анонсував секретар РНБО Олексій Данілов, що серпень буде таким вдалим для наших дронів, буде вдале в них полювання для наших мисливців на ворожі об'єкти, на військові об'єкти. Ну, і застерігали також нашому головному управлінні розвідці, зокрема, і про українські налаштованих кримчан і решту, триматися подалі цього літа від військових об'єктів, які Росія набудувала в тимчасово окупованому Криму. Бо за всі злочини російської влади приходить їм тепер розплата. Перенесемося ще на південь нашої країни. Про ситуацію на Херсонщині зараз поговоримо. На превеликий жаль, сьогодні стало відомо, що росіяни обірвали життя ще однієї мешканки Херсона, юної херсонки. В лікарні зупинилося серце 16-річної Влади Веремеєнко. 31 липня окупанти обстріляли житлові квартали Херсона, що вони роблять регулярно з листопада минулого року. І під вогонь ворога тоді потрапила ось дівчинка Влада і її бабуся. Вона отримала численні поранення, медики боролися за її життя протягом 10 днів. Але травми виявилися настільки тяжкими, що у лікарні Влада, на превеликий жаль, померла. Щирі співчуття родині висловлює влада Херсона. І ми, звісно, уся Херсонщина в скорботі. Говорить про це Олександр Прокудін, керівник Херсонської обласної військової адміністрації. Світла пам'ять дівчинці, наші співчуття родичам, знайомим родини. Бачите, які злочини вчиняє Росія на території нашої країни. За минулу добу противник також не заспокоївся і здійснив 65 обстрілів Херсонщини, випустивши 335 снарядів з мінометів, артилерії, танків, безпілотних літальних апаратів та авіації. По самому Херсону ворог випустив 16 снарядів. Про це звітує теж очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію складів комунального
підприємства, територію гаражні приміщення, амбулаторії, територію медичного закладу в Береславському районі і територію дошкільного закладу у Херсоні. Ну, от бачите, росіяни, вони гатять не по військових об'єктах, вони гатять по дитячих садочках, лікарнях, традиційно для країни-терориста. І через російську агресію двоє людей дістали поранення. Детальніше про ситуацію на Херсонщині, а також про те, наскільки панікує вже там ворог через вкрай успішні операції наших Збройних сил України, які, зокрема, були проведені і в козачих лагерях. Ми поговоримо з Сергієм Нікітенком, редактором херсонського вебсайту «Мост», який вже долучився до нашого ефіру. Пане Сергію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Пане Сергію, яка безпекова ситуація насамперед? Розкажіть, будь ласка, в області бачимо знову 65 разів ворог гатив по регіону. Я так розумію, що знову збільшується інтенсивність обстрілів, тому що минулого тижня ми говорили про зниження динаміки, по 20-30 обстрілів було, на щастя, на добу. З чим це пов'язана ось ця чергова хвиля інтенсифікації ворога? Ну, по-перше, треба, знаєте, з цифрами тут гратися я б не став, тому що величезна кількість обстрілів просто не фіксується, да, і вони не входять от в цю статистику, на жаль. Зменшення, в принципі, було умовним, да, тому що, ну, наприклад, було зменшення трошки обстрілів Херсона, вони зараз трошки менше у порівнянні з минулим тижнем, наприклад. Але в той же час, ну, деякі населені пункти потерпають, особливо вище від Херсона по Дніпру. Та ж сама Отрада Кам'янка, Зміївка, ну, тобто ті, що вище, ну, значно вище, там, навіть Береслава, да? В районі Береслава, в самому Береславі, Новобереслав, Зміївку, їх обстрілюють просто щоденно і постійно, і вирахувати кількість обстрілів дуже важко. Так само Антонівку в районі Херсона, ну, мені здається, це умовні цифри, тому що туди прилітає постійно, дуже часто прилітають каби, по два, по три, по чотири каби одночасно. Ну, ви уявіть собі, да, і там живуть люди. Так само сильні обстріли нижче Херсона по Дніпру. Наскільки мені відомо, росіяни обстріляли, спалили агрофірму, склади одної з агрофірм, да, там, де знаходилися виноматеріали. Ну, тобто, на щастя, я так розумію, ніхто там не постраждав, да, люди цілі, але вони продовжують нищити інфраструктуру, і комерційні підприємства, і все інше. Терористи просто, але ми теж продовжуємо боротися з ними, виганяти їх з Херсонщини, яка є Україною. Вчора стало відомо, що Сили оборони України вразили пункт управління армії Російської Федерації в окупованій Новікаховці Херсонської області. Головнокомандувач публікував це відео, управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача. Про втрати там і деталі не уточнювали, а можливо, ви нам ще зможете, пане Сергію, розповісти, яка на загал зараз ситуація у окупантів в Новікаховці, зокрема? По Новікаховці дуже важко, дуже важко, в принципі, щось сказати. Та ситуація, ну, з обстрілами, да, постійними, дуже напружена. І я так, ну, вам скажу, що зв'язку з нею у мене, чесно, немає, да, з мешканцями Новікаховки. Є зв'язок з мешканцями Олешок, Голої пристані, ну, і цих громад, да, сіл цих громад. Там ситуація дуже динамічно, росіяни підтягують постійно резерви, постійно йде ротація. Ну, ви, можливо, бачили в медіа, дуже часто є інформація, особливо ввечері, що росіяни тікають там з якогось села, насправді. Ми вже думаємо, це не звертаємо уваги, тому що це просто ротація, це ніяка не втеча. Ну, в принципі, оці враження командних пунктів, складів, їх фіксують. Люди дуже активно фіксують, відмічають посилення роботи наших Збройних сил. Я не буду давати подробиці, хто там, що робить, да? Але і ми самі фіксуємо. Десь два тижні тому я особисто був свідком з правого берега, що відбувається на лівому, там дійсно дуже гучно, і у росіян там, повірте, життя нелегко. От і дуже охоче повірю, дуже рада чути таку інформацію. А у зв'язку з цим, чи відтягують вони якось свої сили від лінії розмежування, чи вони от просто проводять цю ротацію і уповають на те, що щось їх там захистить, хоча насправді бачать, що прилітають і по складах боєприпасів, чи все-таки десь намагаються приховати?
Ну, ми не можемо зараз сказати, бо ну, інформації немає, да? Угу. Але те, що вони там не тікають, це точно. Ротації відбуваються, вони знаходяться на позиціях. В принципі, тікати їм особливо і нема смислу, тому що наші збройні сили достають їх і там. Вчора, можливо, бачили інформацію про влучання в Лазурному, в підрив, скажімо, керівництва місцевих колаборантів. Uh-huh. Нам його вчора наші джерела підтвердили частково поки що. Але ситуація, ну, а Лазурне, щоб ви розуміли, це 100 кілометрів по дорозі від Херсону. Тобто це доволі далеко, тому тікати росіянам, в принципі, нема куди. І навіть захоплені в полон росіяни розповідають, да, злі язики кажуть, кажуть, що їм немає смислу, да, що вони обречені. Тому ситуація напружена. Ніхто не буде тікати. Збройні сили б'ються з сильним ворогом, потроху відтискають, але це дуже, дуже важко. Пане Сергію, Американський інститут вивчення війни повідомив днями, що українським військам вдалося висадити десант біля села Козачі Лагері на окупованому лівому березі також Херсонської області, скориставшись ослабленням російської оборони в цьому напрямку. Охарактеризували вони його як рейд, що нібито військові прорвали російську оборону, просунулися на 800 метрів углиб, але наш генштаб не підтверджував цю інформацію. А що нам взагалі потрібно розуміти, хай якщо навіть не про цю операцію, а про цей населений пункт Козачі Лагері, наскільки він важливий для окупантів, скільки їх, як вони його використовують, і наскільки ось такі рейди, якщо дійсно вони були, теж хитають їхній психоемоційний стан, як мінімум? Ну, я не маю інформації, от чесно, не знаю, що там відбувалося в казачих лагерях, у мене там немає контактів, да, і у моїх друзів немає контактів, тому інформація звідти нам не поступає, да, тільки через телеграм-канали, да, яким довіри немає. Географічно казачі лагері знаходяться не на Дніпрі. Треба розуміти, що про лівий берег Дніпра, він болотистий, і населені пункти там не знаходяться на самому узбережжі Дніпра. Вони відділені від Дніпра, як правило, річками, протоками, єріками різними, той же Конкою, там і багато Чайкою. Перший населений пункт, який знаходиться прямо на воді, мабуть, це аж Гола пристань. Тому фактично, ну, чисто гіпотетично, до нього підійти, до казачих лагерів, легше, тому що там є оцей острів такий, ну, острів – це не пливний острів, це не суша, да, там не можна перекидувати техніку, це плавні. Тому, ну, щось там відбувається, да, скажімо, і в принципі з тих фотографій, що ми бачили, захоплення полонених, скоріш за все, якийсь рейд наших там був. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, як себе поводять окупанти із мирним населенням на тимчасово окупованих територіях? Наскільки зараз посилюються прояви тиску, прояви шантажу, продовження цієї примусової паспортизації? Да, паспортизація триває доволі, паспортизація в кавичках, звісно. Та-та-та. Примусова паспортизація триває доволі активно. Росіяни намагаються якомога більше. Вони поспішають, зрозуміло, до чого? До своїх оцих псевдовиборів незаконних. Посилюють тиск в селах, особливо в віддалених від центрів громад. При тому продовжують пограбунок. У нас поступають постійна інформація про викрадені автомобілі, про викрадені якісь цінності у людей, ну і так далі. Тобто ситуація там напружена. І ну, ми думаємо, що вона буде продовжено напружуватися до проведення цих незаконних фейкових виборів. А вони їх перенесли по датах, ці вибори, і перетягнули на кінець серпня, на початок вересня, наскільки я розумію. Чого так пришвидшуються, чогось бояться? Ні, це неправда. В принципі, у них ж там в Росії є єдиний день голосування, вони під нього підпадали. Я не чую. Перенесення цього точно не було. А як вони взагалі до цього готуються? Як це буде виглядати? Так само, як у ті псевдореферендуми, які проводились минулої осені? Ні, знаєте, тут трошки підготовка краще треба відмітити, тому що референдум це був, як кажуть росіяни, скондачка, я не знаю, що це означає, да, але ну, дуже швидко. Тому і вони були ну, трошки в такому...
нерозумінні ситуації. Так? Тому вони проводили референдум в кавичках 4 дні, у них не було ніяких списків. Зараз вони готують якісь списки виборців. Очевидно, що у них немає доступу до єдиного реєстру українського виборців, і вони готують свій. Перепис населення вони не проводили. Це неможливо було технічно. Цього не було. Тобто, які будуть списки виборців, важко уявити. Зараз вони кажуть, що вони дозволять голосувати за будь-яким документом. Можливо, ви пам'ятаєте, там, ну я ще пам'ятаю, на початку 2000-х в селах голосували за квитком мисливця. Да? Можливо, і тут будуть робити таку ж саму історію. Хоча підготовка набагато сильніша, вони дійсно розгортають, ну, роблять видими, що розгортають партійні структури, понабирали туди людей. 6, якщо я не помиляюсь, партій, поки що партій, що я знаю. Навіть одна є там якась псевдоопозиційна. Очевидно, що більшість людей, які в цих списках, і кого ми бачили Єдину Росію і КПРФ, ну, скоріше за все, ми цих людей не знаємо, там багато росіян, багато випадкових якихось людей, але є і відомі люди. Ну, і очевидно, що це все... Ну, все це не буде мати ніякого відношення до виборів, тому що вибори – це в першу чергу чітко складений список виборців. Ми маємо розуміти, хто голосує. Там списка виборців немає. Очевидно, що росіяни мають якісь певні списки виборців надруковані, бо вони захопили Державний архів Херсонської області і, скоріш за все, звідти могли вивести списки, які зберігаються. За законом в Україні списки 10 років зберігаються там. Можливо, вони їх опрацюють. Це важка робота, але реалістична, як мені здається. Але вони вже пообіцяли, що сказали, що в їх в цих псевдовиборах буде брати 600 тисяч людей участь. Ви ж уявляєте, що просто глупість. Це, ну, скільки людей там з такою кількістю людей на лівому березі Херсонщини не було до вторгнення. А з тим, скільки людей виїхало, ну це просто смішно. Це да, дійсно смішно і нікчемно. Ну вони вміють малювати, все приховувати, і 90% потім ще Путіну на вже президентських виборах намалюють, як сказав Пісков, та й нормально все. Бо як той же Пісков зізнався, в них же ж немає демократії, в них є просто дорога бюрократія. Пане Сергію, вам дуже дякую за вашу позицію, за включення і за роз'яснення. Дякую вам, що знаходите час. До наступних зустрічей. Дякую. Все добре. Херсонщина – це Україна. І Сергій Нікітенко, редактор херсонського вебсайту «Мост», був гостем нашого ефіру. Ми говорили про ситуацію із обстрілами регіону, а також про те, наскільки панікують російські окупанти там. Але вони ще до жесту доброї волі не до кінця, очевидно, готові. Но скоро Збройні сили України їм додадуть цьому мотивації, бо іншої мотивації в них немає. Але тим не менше, вони постійно проводять ротацію на Херсонщині. Вони щось там турбуються, непокоються і метушаться. І готуються до своїх псевдовиборів, які прийдуть в день єдиного голосування. Вони ж то думають, що це нові території Російської Федерації, але, як ми знаємо, все це не надовго. Російська Федерація тим часом обмежує доступ до VPN. І не повірити чому, ну, звісно, щоб приховати правду про війну в Україні. Вони все малюють, все приховують. Останнім часом влада Росії активізувала зусилля щодо порушення доступу громадян країни до VPN. Про це, зокрема, повідомляє Міністерство оборони Великобританії у Твіттер. Британська розвідка в своєму свіжому звіті пише наступне. Росія намагається посилити цензуру, обмежуючи доступ жителів країни до віртуальних приватних мереж до VPN. Таким чином, Кремль хоче позбавити росіян доступу до об'єктивних міжнародних джерел новин, повідомляє Міністерство оборони Великобританії. Зараз їхній допис та аналіз ви бачите на своїх екранах. Зазначається, що за останні тижні російська влада активізувала свої постійні зусилля щодо порушення доступу громадян Росії до VPN. Згідно з повідомленнями, багато найпопулярніших VPN перестали використовуватися в деяких регіонах Російської Федерації. Віртуальні приватні мережі дозволяють користувачам заплутати свій доступ до інтернету, нагадаю, зберегти конфіденційність та обійти державну цензуру. За даними британської розвідки, VPN надзвичайно популярні в Росії, попри те, що заборонені з 2017 року. Вони дозволяють користувачам отримувати доступ до об'єктивних міжнародних джерел новин, зокрема про війну в Україні. Віртуальні приватні мережі, імовірно, являють собою найбільшу вразливість у спробах російської держави встановити всеосяжний контроль над внутрішньою інформацією, зауважують британські розвідники, додають, крім збільшення технічних збоїв, російська держава також почала громадську інформаційну кампанію, намагаючись налякати громадян, що вони уникали VPN, заявляючи, що вони наражають буцімто на ризик свої особисті дані. Ну, маніпулюють як можуть, ну,
враховуючи ще кількість тих репресій, арештів проти будь-яких дописів у соціальних мережах, які засуджують або взагалі згадують війну в Україні, росіяни посилюють арешти та утиски, взагалі створюють, як кажуть і російські опозиційні політики та журналісти в наших ефірах, вони зараз створюють максимальну атмосферу страху, аби налякати і своє населення, аби не дати ніяких проявів інакомислення, так би мовити, як вони це називають. Ну, назвати Путіна ще диктатором страху тяжко, але все-таки, очевидно, він до цього йде, бо вже він не може, в нього немає ні репутації, ні авторитету, і страх єдине, чим він може маніпулювати і впливати на росіян. Цікаву інформацію наводять аналітики Інституту вивчення війни в своєму щоденному також звіті. Вони пишуть, що вагнерівці можуть повернутися з Білорусі до Росії. На думку американських аналітиків, президент Російської Федерації, російський диктатор Путін все ще стурбований можливою загрозою з боку Євгена Пригожина і намагається відокремити його зараз від ПВК. Вагнер – угода, в межах якої бійці приватної військової компанії «Вагнер» опинилися на території Республіки Білорусь, імовірно, зірвалася. Йдеться про це у звіті Інституту вивчення війни. Як зазначають аналітики, російське інсайдерське джерело повідомило про перший етап виходу вагнерівців з Білорусі до Краснодарського краю, Воронезької та Ростовської областей. Вони люблять ходити через Ростовську область на Москву. Не доходять, правда, бо бракує їм багато чого. Клепки, очевидно, теж. Але, тим не менше, зараз вони знову переміщуються. І переміщення це здійснюється групами 500-600 осіб. Ще одне джерело, пов'язане з ПВК «Вагнер», заявило про цікаву причину їхнього відходу, але доволі таки очікувану. Причиною відходу вагнерівців з Білорусі стала відмова самопроголошеного білоруського диктатора Лукашенка фінансувати найманців. Ну, зажлобився Лукашенко, не хоче він давати на путінських найманців гроші. Ну, дійсно, хай би той сам дає. Він же взагалі з Путіна тільки й тягне гроші без кінця. А тут якихось пригожинців фінансувати? Ні, на картоплю витратить. За даними джерела, білоруський політик розраховував, що витрати візьме на себе Російська Федерація. Водночас в Інституті вивчення війни повідомили, що не бачать візуальних свідчень відходу бійців ПВК «Вагнер» з Білорусі. І аналітики також розповідають, що Путін стурбований ще далі можливою загрозою з боку Євгена Пригожина і намагаються відокремити його від ПВК «Вагнер», знищити або навіть провести реструктуризацію самої структури ПВК «Вагнер». Також ВСВ вважають, що Володимир Путін може прагнути переманити співробітників Вагнера в Російську Федерацію, щоб йому було легше забезпечити підпорядкування найманців Міністерства оборони Російської Федерації або повністю розпустити організацію. Я нагадаю, що за даними нашого секретаря РНБО Олексія Данілова, від 8 серпня на території Білорусі перебувають зараз, за підрахунками РНБО, 6,5 тисячі представників ПВК «Вагнер», які здатні провокувати Польщу і Литву. Ми знаємо, що до цих загроз і готується і Польща, і Литва. Польща вже розмістила на білорусько-польському кордоні близько 2 тисяч військовослужбовців. Спершу йшлося про 1000, потім на вимогу і міністра внутрішніх справ країни і представників прикордонної служби було збільшено цю кількість до 2000, тому що то літають якісь білоруські вертольоти, залітають, то росіяни і білоруси готуються до провокацій, про це теж надходить інформація. Але нагадаю, що секретар НБО Олексій Данілов також, поміж іншого, заявляв, що насправді зараз очевидно, що Путін і Пригожин разом планували пригожинський бунт, мовляв, для того, аби виявити неугодних генералів. Ну і ми знаємо, що щонайменше десь 13-15 генералів були затримані у період із 24 червня, коли відбувався оцей недопохід Пригожина. Водночас багато експертів та аналітиків все-таки іншої думки. І от думають, як і аналітики Інституту вивчення війни, що насправді Путін ще побоюється Пригожина і діє він як окрема така собі структура. Ну, але тим не менше, побачимо, як буде розвиватися ця ситуація. Російські війська скинули на Куп'янськ авіабомбу. Зруйновано будівлю міськради. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Опівночі, в ніч проти 10 серпня, ворог завдав удару по місту Куп'янськ керованою авіабомбою. ФАБ-250, повідомив Синігубов. За його словами, внаслідок удару пошкоджено будівлю міськради. Також о 7:30 ворог знову обстріляв Куп'янськ, пошкоджено будинок. На цю хвилину інформація про постраждалих не надходила. Зараз ви бачите ці кадри влучання на своїх екранах. Також минулої ночі, близько опівночі, внаслідок обстрілу Кіндращівка Куп'янського району зазнали поранення 41-річний цивільний чоловік та 39-річна жінка. Протягом минулої доби росіяни масово з використанням оцих керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Просто країна-терорист. Зараз наша кореспондентка Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, перебуває зараз в Куп'янську і
повідомить нам, як оговтується населений пункт від чергових нещадних обстрілів, чи є інформація про постраждалих, як ліквідовують наслідки. Аню, вітаю в нашому ефірі. Вітаю, так, вітаю, рада чути. Да, працюємо у Куп'янську і можемо показати кадри от з розбитої будівлі міськради. Вона стояла порожньою останні рази, скільки ми приїжджали в Куп'янськ, то дійсно просто порожня будівля. Що вони знову били в центрі, я маю на увазі росіяни, не зрозуміло ані мені, ані місцевим мешканцям. Ми з кількома вже встигли поспілкуватися. Вони, на жаль, вже звикли до дуже гучних ночей. Ось так будівля виглядає. Розбита. Поруч так само знаходиться кілька будівель, зокрема бібліотека, будинок культури, там дуже сильно пошкоджені двері, вікна. Це вже вкотре, здається, втретє, коли замощують всі ці вікна. От один зі слідів удару, більше прийшлося всередину, великі вирви, і будівля зазнала дуже серйозних пошкоджень. На щастя, нікого не поранено, ніхто не вбитий, тому що просто скажу, що нікого там не було. І зараз, от знаходячись у місті, ми чуємо такі певні звуки вибухів десь на лінії обрію. Видно кілька пожеж. Скоріше за все, від прильотів зайнялося чи то суха трава, чи то якийсь ліс, підстілка лісова. Ще дізнаємося у ДСНС, що саме горить, але на обріях це видно. І місцеві говорять, що, на жаль, ці звуки і оці пожежі, вони супроводжують в життя Куп'янська. Чи не перший тиждень, але особливо в оцей останній тиждень набагато серйозніше, набагато сильніше і гучніше все це почалося. І 9 серпня районна влада, обласна влада заговорили про те, що варто евакуювати Куп'янську громаду. Обов'язкова евакуація для діток і бажана для дорослого населення. Ми чекали з вчорашнього вечора, чи після цього удару приймуть це рішення. І наскільки повідомили колеги з Суспільного, вони поспілкувалися з міською військовою адміністрацією Куп'янською, що вчора все ж таки було це прийнято рішення. Ми сьогодні ще зустрінемося з представниками влади і теж запитаємо, кого це стосується, в які етапи, як буде організована евакуація. Але хочу сказати, що раніше, ще навіть після деокупації Куп'янська, вже був пророблений механізм про всяк випадок евакуаційних маршрутів. Це стосується не тільки Куп'янська, а багатьох саме населених пунктів лінії на лінії фронту, щоб бути готовими до будь-якого розвитку подій, щоб врятувати цивільне населення. І тоді йшлося саме щодо Куп'янської громади, що в нас 11, близько 11-12 тисяч людей в громаді, з них 600 діток. І от ми розуміємо, наскільки може бути масштабна евакуація. Але от з тими людьми, якими ми вже познайомилися сьогодні зранку, навіть після за моєю оцінкою, загострення трошки ситуації отут на Куп'янщині, вони не хочуть виїжджати. Говорять, що пережили окупацію, переживуть і це, і, власне, будуть просто до останнього, до перемоги бути в своїх будинках. Вони готуються до зими, до найскладнішої зими, до доброї зими, яка буде, да, але вирішують все ж таки лишатися вдома. І після Куп'янщини хочу сказати, що у нас в самому Куп'янську, на щастя, не було поранених, не було вбитих, але остання саме цивільна жертва, цивільний поранений тут був 8 серпня, це 14-річний підліток, і от на момент обстрілу його доправили в лікарню в середньому стані важкості. Сподіваємося, що медики допомогли максимально підлітку і все з ним буде добре, з його життям, з його здоров'ям. Як ви вище сказали, в Кіндрашівці були поранені люди через обстріли, і села біля Куп'янська, вони дуже потерпають від обстрілів. Проте хочу сказати, знаєте, закцентувати ще на ось цьому. Коли ми під'їжджали до Куп'янська, то все одно багато населених пунктів засіяні зерном, соняшником. Зараз тривають жнива, компанія з уборки врожаю, і бачили, як все це. Знаєте, з одного боку десь гить віддалено, але разом із цим триває прибирання врожаю. І я хочу показати вам, як в іншій частині Харківщини ці жнива тривають, Дергачівщина. Приємно бачити, при тому, що, знаєте, Дергачівщина була частково окупована, до Дергачів, на щастя, не дійшли, і от там, де були території не під окупацією, після роботи з саперами великою, потужною, все ж дозволили висаджувати зерно, і от цей збор врожаю, він насправді таким приємним, знаєте, такої приємної картинки я ще не бачила. Це відчувається навіть якось по-новому, коли
ти розумієш, що прибирається врожай, як він важко дістався. Тому що ще коли засіювали, то правда вибирали заліз, міни з землі, поруч горіло від вибухів, але люди все одно засіяли хліб. Проте не всім вдалося. Наприклад, прикордоння північне за Дергачами, просто близько з кордоном, не змогли вони засіятися. І я пропоную послухати наших фермерів щодо того, кому вдалося, наскільки вдалося, і про те, наскільки гарний врожай цього року. У нас ситуація така, ви знаєте, Дергачівщина критична, да? І сьогодні ворог, на жаль, задає ще удари по громаді. Майже всі аграрні підприємства постраждали в ході бойових дій на території громади, і більшість не змогли навіть засіяти цей клаптика землі, бо території заміновані, щільно забруднені уламками і мінами. Але деякі аграрії, які ось знаходяться в місті Дергачі, вони, на щастя, не постраждали, техніка їхня вціліла, територію їхню прибрали від уламків ракет і обстрілів, і сьогодні вони провели повністю посівну роботу на всій площі, і сьогодні вже йдуть ось уборки врожаю. Сапери долучилися, те, що підозріли на наш виглядок було, ми фотографували і відсилали саперам. Сапери приїжджали, забирали, багато позабирали, так. Давали трактор, що в землі викапували, те, що встряло. Скільки це тривало? Це тривало весь сезон 22-го року, починає з весни і до осені, поки не посіяли. Наша українська родюча земля була, буде житницею. І прокорме не тільки нашу рідну Україну, ну і весь світ. От, власне, прогнози наших аграріїв, вони говорять, що попри все, попри дуже складну посівну кампанію, попри складні жнива, все одно вдалося зібрати гарний врожай. І навіть там, де і не сподівалися, але все одно зібрали. І вірять, що коли восени почнеться більше розмінування, і саме воно стосуватиметься аграрного сектору, то тоді наступні жнива, вони пройдуть набагато більш масштабними і ще більш врожайними. Звісно, всім нам потрібна перемога, і фермери тоді навіть на лінію кордону можуть засіватися, бо зараз для них це неможливо просто. Аню, дійсно чудова ось така картинка, просто як ніби наш прапор України, його ось ця жовта частина ожила, і на фоні ще й зернового шантажу та постійних обстрілів зернової інфраструктури, портової, елеваторів, яке нищить російський диктатор та воєнний злочинець Путін, дійсно гарно бачити, пишаємося ми і нашими фермерами, і нашими людьми. Жодна ракета, як казав днями Володимир Зеленський, президент України, не зломить нашу силу волю, наш дух, і це дійсно ось підтверджують і ці кадри, і ці люди. Аню, ще одне питання. Будь ласка, зараз Генеральний штаб України говорить про те, що дуже важка ситуація дійсно на Куп'янському напрямку, і ворог обирає його зараз для себе як один із основних векторів і напрямків саме наступу, і він не полишає спроби безпосередньо знову вийти до самого Куп'янська. У зв'язку з цим, наскільки ми можемо пов'язувати і ось ці посилені обстріли з тим, що вони і на ділянці поля бою Куп'янському активізуються, і наскільки дійсно зростає загроза для мешканців? Що їм треба сказати, що вони почули, що все-таки потрібно зараз, поки це є пріоритет для ворога, евакуйовуватись? У багатьох людей, ви знаєте, це теж особисте спостереження, вімкнувся такий собі фаталізм, назвемо це так, і люди вірять, що якщо обходило раніше, то обійде зараз. Але от сьогоднішній удар туди поруч прилітає вже дуже не вперше, це самісінький центр. Крім того, після цього удару опівночі по міськраді був удар знову-таки по центру, але по житловому вже кварталу, де гаражі, де будинки, і тільки просто диво вберегло сьогодні Куп'янськ від поранених і від жертв. Тому все ж таки, на мою думку, варто дослухатися, як це не було б важко, але евакуюватися, вивезти своїх літніх батьків, хоча це дуже складно вмовити їх, та виїхати, убезпечити дітей від того, що ми зараз тут чуємо і що бачимо, хоча б на деякий час, тому що ворог продовжує тероризувати, він дійсно обирає міста, невеличкі міста, великі міста, села, для того, щоб просто бити по цивільній інфраструктурі, по людям, щоб тиснути на наших військових. І, на жаль, ми поки нікуди від цього не подінемося. Це будуть удари ці будуть продовжуватися, поки не витиснити ворога за межі кордони до України і до тих наших кордонів звичних і законних. Так,
Це, звісно, слова, да, це порада, щоб люди виїжджали, волонтери будуть проводити роботу, проїжджати, закликати. Чи дослухаються люди, важко сказати, тому що дуже багато людей тримаються за свої домівки. Вони вважають, що якщо вони в себе вдома, якщо обходило до того, якщо вони підготувалися продуктово, підготувалися, не знаю, дровами, да, до дуже складної, до зими, до складних будь-яких умов. Але це не вбереже, нічого не буде оберегом від прямого влучання будинку, від якихось осколкових поранень, від втрат. Я певний час тому познайомилася з прекрасною сім'єю з дворічної, і вони дуже жалкували, що не виїхали раніше. Виїхали, точніше, їх вивезла вже швидка звідти, коли жінці похилого віку дуже сильно посікло тіло осколками, вона дуже сильно втратила зір. І от тоді ця сімейна пара, вони сказали, що варто було б виїжджати раніше. Це просто моя особиста думка, мій заклик до куп'янчан, до куп'янської громади. Але воля кожного – це тут вирішальний фактор. Але дякую за поради, дякую дуже, Аню, за вашу роботу і за позицію. Спасибі вам, будьте обережні до наступних зустрічей. На все добре. Друзі, це була Анна Черненка, наша кореспондентка з Харкова, яка сьогодні працює для нас з вами в Куп'янську. Нагадаю, що російські війська скинули опівночі на Куп'янськ авіабомбу, зруйновано будівлю міськради. Не зрозуміло, що вони там шукали, тому що порожня ця будівля вже далеко не перший місяць. Так само зранку ворог знову обстріляв Куп'янськ, було пошкоджено будинок. На превелике щастя, немає постраждалих, але, на жаль, є постраждалі в Кіндрашівці, і теж обстрілювали вороги. Це село Куп'янського району, там зазнали поранення двоє людей. Про все це і не тільки ми говорили з Анною, але і демонстрували вам, що попри ось такі обстріли, попри мінування, попри агресивні дії країни-терориста, яка розв'язала проти нас війну, люди збирають врожай, люди продовжують жити далі, нашу волю нічого не зломить. За грати сядуть четверо спільників Медведчука. Ось така хороша новина наприкінці години. Готували вони державні перевороти. Служба безпеки України наша, яка, служба Божа, працює дуже активно, влучно та ефективно, зібрала доказову базу на оцих ось нелюдей, на чотирьох посіпах колишнього народного депутата Віктора Медведчука за підготовку насильницького захоплення влади в Україні. Вони вже отримали реальні тюремні сроки. Бачите, працює дієво і судова система, як хоче. Правоохоронці встановили, що одним із засуджених є громадянин Російської Федерації, який є військовий розвідник за фахом. Цей чоловік був на прямому зв'язку з представниками адміністрації Путіна та спецслужб. Спільники мали намір здійснити державний переворот з початком повномасштабної війни. У них був задум захопити владу через підконтрольні громадські організації в Києві та інших регіонах. Ці проросійські громадські організації мали ініціювати проведення в Києві так званих національних зборів. На зборах організатори мали затвердити резолюцію щодо усунення від влади вищого військово-політичного керівництва України. У випадку відмови керівництва спільники мали намір перейти до силового сценарію. Вони формували власне бойове крило, до якого залучили 500 озброєних осіб. Для підшуковування кандидатів у свої силовики вони використовували власні зв'язки серед прихильників путінського режиму. Служба безпеки України викрила ось це все та затримала організаторів злочину перевороту на початку повномасштабного вторгнення. І от тепер за матеріалами СБУ суд визнав ось цих спільників Медведчука ними за частиною першої статті 109 Кримінального кодексу України. Відповідальність передбачена за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Суд призначив росіянину 10 років, організатору злочину 7 років, ще двом спільникам по 5 років за ґратами, де їм і місце. Друзі, з'явився зараз QR-код біля мого обличчя праворуч, і це свідчить про те, що зараз попрошу я вас, будь ласка, долучитися до нас і зробити разом добру справу, яка неодмінно наблизить нас до перемоги, а ворога от відправить не тільки награди, а й на концерт до Кобзона. Журналіст 24-го каналу Василь Денисюк відкриває збір, відкрив для аеророзвідників з групи «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Збираємо ми на 4 дрони, нам на це потрібно 400 тисяч гривень, вже ми зібрали частину 10%. Дякуємо вам дуже. Дуже потрібні ось ці дрони, мавіки. Ви знаєте, наскільки вони ефективні, наскільки вони такі приткі і для ворога небезпечні. Цей підрозділ, на які потрібні дрони, працює він довкола Бахмута. Саме Бахмут, я нагадаю, і політично, ідеологічно, тактично дуже потрібний ворогові. Вони туди кинули, за різними підрахунками військових експертів, до 50 зараз тисяч своєї професійної армії. Їм, як каже, зокрема, військовий експерт Євген Дикий, даний наказ Кремля тримати Бахмут за будь-яку
офіційно. Ну, я нагадаю, він повністю, звісно, ними так і не був захоплений, але тим не менше. І от вони не можуть його втратити, тому що саме пропагандистські, ідеологічно для них це буде кришка. Ну, і щоб вона скоріше на їхніх гробах захлопнулася, потрібні нам ось ці дрони, будь ласочка, друзі. Один з дронів – це очі під час штурму. Ще два дрони відволікають на себе увагу росіян, терористів, окупантів і допомагають нашим штурмовкам виявити ворожі позиції. Ну, а далі ви знаєте, що там з ними відбувається. Далі вони в пакетах відправляються на свої болота. Друзі, а я зараз відправляюся готувати разом з нашою командою для вас нові цікаві цікаву інформацію. Повернуся до цієї студії буквально за кілька хвилин. Не перемикайтеся.